яскраві сутички. США закликають Росію не дестабілізувати ситуацію на сході України. Росія виправдовує анексію перед школярами. 7 ранку на годинниках. Перші новини дня. Далі у випуску. З вами в студії Тетяна Будь. Вітаю вас. 9 постраждалих і 13 затриманих у результаті сутичок у Миколаєві. Тамтешні активісти народного ополчення і самооборони Майдану знесли наметове містечко проросійських сепаратистів. Все почалось, коли останні спробували штурмом захопити будівлю обладміністрації. Проте це їм не вдалося. Після невдалої спроби штурму проросійський мітинг відступив і сховався в наметовому містечку. Народне ополчення, самооборона Майдану і правий сектор оточили площу. Міліція стала кордоном між людьми. Зі сторони сепаратистів хтось почав стріляти гумовими кулями. У відповідь полетіли петарди і феєрверки. Далі почалась бійка. Самооборона і ополчення прорвали кордон міліції. Палатки з російським триколором розірвали на шматки. На цьому місці масове поховання героїв ольшанців, які першими звільняли Миколаїв від німецько-фашистських захопників. Ці свині тут гадять, грають футбол на цих могилах. Кілька десятків сепаратистів втекли з площі. Постраждалі є з обох сторін. Під пам'ятником я їх рознімав, а поки рознімав, хтось мені по башці як тріснув. Ці бандерлоги добивали людей прямо тут в парку ракетами, пістолетами. На місці, де стояли намети, міліція знайшла щонайменше 3 пістолети, ніж, палиці, битки і стріляні гільзи. Командири народного ополчення заявили, що відтепер охоронятимуть центральну площу, аби тут не жили проросійські активісти. Координируємо з міліцією, требуємо, щоб вони взяли весь меморіальний комплекс під охорону. Якщо вони цього не зроблять, ми відсюди не уйдемо, поки нам не доложать, що у них прийнято конкретне рішення. В лікарню з серйозними травмами потрапило 9 чоловік. Є перелами ніг та рук, труси мозку, рвані рани та контузія від вибуху. Правоохоронці затримали 13-х. За непідтвердженою інформацією, це провокатори з проросійської сторони. Борис Іванов, Кирило Ющишин, Богдан Іванов, телеканал «Інтер», Миколаїв. Донецькі сепаратисти пообіцяли звільнити будівлю СБУ і скласти зброю. Про це заявив перший віце-прем'єр Віталій Ярема після свого візиту на Донеччину в ефірі громадського телебачення. Домовленостей вдалося досягти після його переговорів з ініціативною групою проросійських активістів за участі начальника місцевої міліції та бізнесмена Ріната Ахметова. Ахметов вийшов до сепаратистів вночі. Він закликав провести переговори із владою. Згодом у відповідь на обіцянки сепаратистів роззброїтись, перший віце-прем'єр України Ярема пообіцяв не штурмувати будівель і не застосовувати сил. Нам пообіцяли, що будуть здавати зброю, яку вони забрали в СБУ, і будуть звільняти приміщення. Відповідь на їхню таку пропозицію, я дав слово, що ми не будемо штурмувати, застосовувати силу, і сподіваюся, що наша домовленість буде на користь обох сторін. Обох – це міліції і пікетувальники, і не пролється кров. А от у Харкові вночі горіла облдержадміністрація. Сепаратисти підпалили кілька кімнат після спроби силовиків відтіснити їх із будівлі. Раніше на мітингу проросійські активісти проголосили Харківську Народну Республіку. Нагадаю, в Донецьку їхні однодумці теж ініціювали подібне утворення. Разом з тим, вночі спецпризначенцям вдалося звільнити будівлю Донецької адміністрації. А в Луганську СБУ залишається під контролем проросійських активістів. Хронологія подій зі сходу країни – далі. У Харкові біля обладміністрації одразу два пікети – проросійський, а через дорогу від нього – український. Без заворушень не обійшлося. Двічі прихильників Єдиної України з площі Свободи намагалися вигнати. Кидали гранати та били. Вечір спалахнула справжня бійка. Люди з георгіївськими стрічками обійшли подвійний кордон міліції та напали на євромайданівців з тилу. Люди побігли до метро та до саду Шевченка. За ними погналися з палицями та в масках. Мене побили. Вже у парку людей нас доганяли та били окремими групами. Свою агресію проросійські активісти пояснюють тим, що євромайданівці насмілилися мітингувати на площі Свободи замість свого звичного місця біля пам'ятника Шевченку.
У Донецьку проросійські активісти захопили будівлю обласної адміністрації і оголосили створення Донецької Народної Республіки. А також пообіцяли провести референдум щодо приєднання до Росії. Призначили його на 11 травня. В обласній прокуратурі все це назвали незаконним і відкрили кримінальне провадження за статтею «Організація масових заворушень». Не визнали Народну Республіку і в міськраді. Там закликали сепаратистів здати зброю. Звідки у активістів автомати, невідомо, але стрілянина в місті вже була, коли намагалися взяти під контроль обласний телецентр. Під'їхали на трьох автомобілях, лица в уніформі, у яких було два автомата Калашникова, відкрили стрільбу в воздух. В ответ «Беркут» також відкрив стрільбу в воздух. На пораження ні одна, ні друга сторона вистріл не производила. По обіді в Донецьк прилетіла Юлія Тимошенко. 5 годин спілкувалася з керівництвом області, після чого пообіцяла новий бюджетний кодекс і поправки до Конституції, які б гарантували регіонам фінансову самостійність. Вважає, це може вгамувати конфлікт. У Луганську навколо захопленої будівлі СБУ звели барикади, а всередині перебувають 500 людей. Вони облаштували спальні місця, медпункт, відкрили їдальню. На вході стоїть охорона в масках, до приміщення нікого не пускають. Напередодні проросійські активісти увірвалися в збройову кімнату. Тепер у їхньому арсеналі кілька сотень автоматів, пістолетів і вибухівка. Сепаратисти оголосили себе солдатами армії Південно-Сходу і вимагають референдуму з питання федералізації. Даже если мы здесь все ляжем, референдум будет. Мы гарантируем людям Юго-Востока, что будет референдум. Я даю свое слово. И выборов не будет до референдума. Выборы будут после. Напередодні на переговори до захоплювачів приїжджав губернатор і керівник обласної міліції. Після зустрічі звільнили 6 раніше затриманих лідерів проросійського руху. Тим часом сепаратисти взяли під контроль всі під'їзди до Луганська, встановили там блокпости. Нібито, щоб не пустити у місто правий сектор. За фактом захоплення будівлі СБУ та викрадення зброї, міліція відкрила кримінальні провадження. Олександр Козакова, Лідія Калініна, Ірина Ісаченко та Руслан Міщенко. Телеканал «Інтер». Лихоманці сепаратизму, яка охопила Схід та Одесу, мають покласти край швидкі і ефективні дії правоохоронних органів. На цьому наполягає Петро Порошенко. Політик не виключає, що ситуацію у східних регіонах України дестабілізують спеціально, щоб зірвати президентські вибори. Тож Порошенко сподівається на керівництво силових структур. Там негайно мають вжити заходів і захистити закон та Україну. Виявлені екстремісти, проти яких мають бути здійснені відповідні реакції влади. І ми вимагаємо, щоб це було і в Донецьку, і в Луганську, і в Харкові, і в Одесі, і по всій території України. Я думаю, що сьогодні це перший пріоритет будь-якого політика і перше завдання будь-якого правоохоронця. Україна має подбати про збереження цілісності своїх територій. Інакше досягти стабільності в державі неможливо. Про це попередив міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер. Занепокоєння викликала ситуація у східних областях країни. Водночас чиновник знову попередив Росію про нові санкції в разі вторгнення на територію України. І підкреслив важливість створення міжнародної контактної групи для врегулювання російсько-українського конфлікту. Ми всі добре знаємо, що маємо боротися за стабілізацію економічної та політичної ситуації в Україні. Однак це стане неможливим, якщо країна рухатиметься у бік політичного роз'єднання. США закликали Росію не дестабілізувати ситуацію на південному сході України. Адміністрація президента Обами вкотре висловила занепокоєння у зв'язку із подіями в Україні, повідомив представник Білого дому Джей Карні. Йдеться про події у Донецьку, Луганську та Харкові. Ми бачили групи проросійських демонстрантів, які захопили урядові будівлі в Харкові, Донецьку та Луганську. І маємо вагомі підстави вважати, що деяким мітингувальникам заплатили, і вони не є місцевими жителями. Якщо Росія просунеться на східну частину України, відкрито чи приховано, це стане дуже серйозною ескалацією. У
Чернівцях люди штурмували відділення міграційної служби. Отримати закордонний паспорт щодня приходять понад 200 людей. І все через напружену ситуацію в країні. Та відпочивати, зізнаються містяни, поїдуть не до Криму, а за кордон. Там спокійніше. Однак до такого напливу відвідувачів в держустановах виявилось не готовими. Техніка постійно виходить із ладу. Ольга Паламарюк спробувала розібратись у ситуації. Не хочуть общатися. За як ви думаєте, з утра стояли? Зі сварками та криками чернівчани штурмують місцеве відділення міграційної служби. Щодня тут величезні черги. Два місяці в черзі постояли. На сьогодні бачите, як люди возмущаються одне на одного, одне на одного. Заходять з тих ворот. Закордонних паспортів чекає і це подружжя. На прийом записалися півтора місяця тому. Найважче очікування дається маленькій Лізі. Звичайно, що людям важко чекати в черзі. Хтось одним чином йде, хтось другим. Працюють до четвертої. Ми не впевнені, що ми сьогодні встигнемо. Прийняти всіх охочих фізично не в змозі, бідкаються в держустанові. Двоє спеціалістів та лише один комп'ютер не справляються з навантаженням. У списках щоденно до півсотні людей, а ще місяці два тому їх було ледь більше десятка. Власноручно ви записуєтесь, коли у нас черга. У нас на 6 серпня. Чому чернівчани кинулися оформлювати закордонні паспорти саме зараз, в міграційній службі лише припускають. Студентка Таня пояснює, боїться можливої евакуації. Мені порадили батьки їхати, зробити паспорт, але причина в тому, що якщо щось станеться там в Україні, чи щоб я мала паспорт наперед уже. Щоб хоч якось скоротити черги, в держустанові працюють без вихідних, але підводять комп'ютери. 8:30 ми його включаємо і 8:30 включаємо. 12 годин. От попробуйте. Витримає така техніка чи не витримає? Я думаю, що вона довго не витримає. Не вистоювати у довжелезних чергах можна за 634 гривні. Саме стільки вартує видача термінового закордонного документа. Його зроблять за 10 днів. Ціна ж звичайного трохи більше 370. Та чекати його доведеться щонайменше місяців зо 5. В кого ж таких грошей немає, залишається вірити, ситуація в країні стабілізується. Тоді із закордонним паспортом можна буде зачекати. Дмитро Казанцев, Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівці. Анексію Криму тепер виправдовують в російських школах. Методичний центр Москви розробив низку позакласних годин під назвою «Ми разом». Учням розповідають про так зване воз'єднання Криму з Росією. Зокрема, говорять, що референдум у Криму пройшов відповідно до демократичних процедур та міжнародних правових норм. І що для Росії це знакова подія, яка відкриває нову сторінку історії. Як додатковий матеріал використовують кросворди про Крим та звернення Володимира Путіна до Ради Федерації 18 березня. Також підготували спеціальні методички з історичними довідками. Позакласні години іноді навіть відвідують депутати від «Єдиної Росії». І інформація для кримчан та жителів Севастополя, які через загострення ситуації на півострові виїхали до інших регіонів України. Наразі для них працює спеціалізована гаряча лінія, номер телефону та адресу сайту, де можна отримати відповідь на будь-яке питання. Ви бачите зараз на екрані 0800 507 309. Нагадаю, лінія працює цілодобово. Ну і наразі це все. Ми стежимо за розвитком подій. Зустрінемось вже о 7:30. Далі ранок з Інтером, тож не пропустіть.